від геополітичних теорій до сухих і дуже жорстоких фактів того, що відбувається зараз на Луганщині. Поспілкуємося з Сергієм Гайдаєм, керівником Луганської обласної військової адміністрації. Доброго ранку вам, пане Сергію. Вітаю. Сподіваюся, що ранок на Луганщині добрий. Ну, ніч була більш-менш спокійна в порівнянні з вчорашнім днем, коли орки обстріляли одне з відділень нашої лікарні Сєвєродонецької. Слава Богу, що ніхто не загинув, але ситуація дуже загострюється в цілому на Луганщині. Ми чітко розуміємо плани, бачимо, яку величезну кількість техніки особового складу вони підтягнули. Ну, чекаємо найближчим часом, що буде все ж таки намагання чергове захопити всю Луганщину повністю. Пане Сергію, яка це кількість техніки? Ми за півтори доби нарахували більше 2500 одиниць. Вони проходили саме в районі там Навайдара, Старобільська, Сватова. Більше 2500. Все це угрупування, я так розумію, має бути спрямоване зараз на форсування річки Сіверський Донець? Я думаю, що ні. Я думаю, що вони розділять групування своє і частину кинуть на форсування все ж таки річки Сіверський Донець. Частина піде на штурм і прорив в напрямку з Попасної в бік траси Лисичанськ-Бахмут. І частина буде направлена на захоплення міста Сєвєродонецьк. Ось американські аналітики з Інституту дослідження війни оцінили те, що росіяни суттєво скоротили свої апетити, скажімо так, на Донбасі. Тепер у них задача – це не вихід на кордони Донецької і Луганської області, а лише оточення Сєвєродонецька як бажання локальної перемоги. Ви так само оцінюєте ті ризики, про які вони зазначають? Чи все ж таки з таким потужним угрупуванням у 2500 в них може бути ефемерні такі апетити на щось більше? Ну, давайте так, апетити в них там йдуть кудись за обрій взагалі, але весь світ, мені здається, чітко вже розуміє, що оцей хворий дідусь, він зупиняється там, де його зупиняють. Всі їх апетити ми бачили і розуміли з початку повномасштабної агресії, і вся Україна, і Київ за 4 дні, і Одеса, Миколаїв, Харків, і потім вони зменшувались. Останні три – це перша вихід на адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Потім вони від цього відмовились. Був проміжний такий план, ще один – оточення українських військ по Покровську, тобто з Харківської області і з Донецької. І там вся Луганська повністю. Зараз вони говорять тільки вже про Луганську область. Пане Сергію, все рівно ця цифра 2500 одиниць техніки не дає, от ви знаєте, це ви сказали, ви це раніше ще кілька днів тому казали, і досі важко уявити, яка це величезна навала. Звідки, чи є у вас відомості, звідки ці війська йдуть, звідки взялися такі значні резерви у росіян, і чи є в них ще резерви? Це не зовсім резерви, це війська, які перекинуті з Маріуполя в основному, і ті, які підтягуються з там Забайкалля, ну щось на кшталт того, тому що іноді, коли просто ну оглядають трупи орків, то там якісь такі слова, які навіть я там не знаю цих міст, всякі Юрга, Тува і щось таке. Ну тобто чітко вже Забайкалля приходять війська до них, приходять і техніка. Тому ми розуміємо, що частина таки прийшла, а відправляли вони давно їх, а частина це перекинуті з Маріуполя від міста, ну тому що вони можуть собі зараз це вже дозволити в цьому напрямку. Чи є у вас дані щодо втрат рашистів, яких вони зазнали саме на Луганському напрямку, тому що дуже різні оцінки від спроб перших їх форсувати Сіверський Донець, там коливалися цифри від щодо 1500 бійців і близько однієї батальйонно-тактичної групи техніки, 70-80 одиниць техніки. Зараз ця цифра у вас є, чи ці підрахунки в принципі не мають значення, як так? Для нас особливого значення не мають. Єдине, що можу сказати, два батальйони там загинуло.
вони їх поклали повністю. Ну, тільки по одному, там же вони декілька днів поспіль штурмували, тільки по одному дню можу сказати, що всю техніку знищили, переправу знищили, на нашому боці залишилось дві роти, і їх за ніч всіх повністю там вже зачистили. Тобто, ну, по техніці, то під сотню, по людям два батальйони. По перехопленням, останній раз, коли давали командири наказ йти вперед і знову штурмувати, то цілий батальйон, 500 людей, відмовились йти в наступ, і вони відійшли від тих позицій. До речі, чи є у вас відомості, що з ними зараз, з цими дезертирами російськими? Чи застосували до них якісь санкції? Та нічого, вони все одно їх відправлять. А які можуть бути санкції для них? Ну, розстрілювати 500 людей, ну це мінус 500 бійців. Їх просто перекинуть на інший напрямок. Справа в тому, що тут в нас в регіоні є кадирівці, які не воюють, ну як, в тіктокі вони воюють, а насправді їх на передовій немає. Але вони відпрацьовують як загранзагони. І ті, хто тікають, то вони їх там вже хапають, розстрілюють, допитують, ну і так далі, таке інше. Тобто перекинуть просто цей батальйон на інший напрямок, та й все.